Минуло 100 днів, як заступником голови Сумської районної ради став Володимир Біцак, який замінив на посаді висуванця від ОПЗЖ Валерія Сорокіна. До 27 січня Володимир Юрійович був командиром ДФТГ номер 3 Сумської громади. Перші кроки на новій посаді були сповнені рішучості і почались з облаштування приміщення Сумської райради і адміністрації. Перше, що я зробив, ставши на цю посаду, то ви не повірите, я зремонтував бачок в туалеті. Потім в сесійній залі, де проводяться сесії, криша чуть підтікала, і дах там був такий не дуже красивий. Тому так вже я його зремонтував. І на вхідній групі плітка була обвалена. Ну, то ми це зробили, не потративши жодної державної копійки з цих коштів. Потім, якби почали вже займатися більше серйозними справами, я розіслав запроси по всім ОТГ нашого району з приводу там, де максимально обстрілюємо громади, ну, такі як Річківська, Білопільська, Юнаковська, з проханням надати бажаючих переїхати тимчасово переїхати в ті райони, де нема обстрілів, де більш безпечно. Тому тут до моєї радості багато таких бажаючих не було, але тим не менше ми їх перевозили. Наші люди були дуже вдячні. Серед першочергових завдань, які собі ставить Володимир Біцак, допомога людям, які живуть на прикордонних територіях, що входять до зони бойових дій і найбільше потерпають від обстрілів ворога. А їх у Сумському районі 6 – Білопільська, Краснопільська, Юнаківська, Ворожбянська, Хотінська та Моропільська. При нашій районній адміністрації працює гуманітарний хаб, який речами допомагає по мірі того, що є в наявності. Навесні допомагали посадовим матеріалам, картопля, насіння різноманітне. Ну, те ж саме, що я ще повторюю, скажу, що переселення відбувається. 28 квітня сесією Сумської районної ради був утворений фонд з подолань наслідків обстрілів, до якого всі небайдужі можуть перерахувати кошти. В подальшому ці гроші спрямовуватимуться на відбудову зруйнованих та пошкоджених російськими терористами об'єктів критичної інфраструктури – лікарень, шкіл, приватних будинків. Також налагоджена співпраця з Асоціацією фермерських господарств та приватних землевласників Сумщини з приводу грантових програм від міжнародних партнерів. Як би сказати, в кабінеті особо мало знаходжусь, тому що якби, в полях в основному, як кажуть, знаходжусь. Допустимо, один із прикладів, поїхали на Білопольську громаду, там після обстрілів село Нове Іванівка немає взагалі світла вже 4 місяці. Тому я знайшов волонтерів, які допомогли приобрести генератор, і ми передали на це селище Нове Іванівка генератор, для того, щоб люди хоч могли якась, хоч мінімально там телефони заряджати, якось існувати. Також опікуємося, допомагаємо. Штепівський інтернат, і речі, і смаколики ми відвозили. Це із такого, що із добрих справ. Заступнику голови Сумської районної ради доводиться займатися різними питаннями. Одним з проблемних залишається неприйнятий бюджет на 2023 рік у Степанівській громаді, в якій депутати і голова ОТГ півроку не можуть знайти спільної мови. Ну, як голова комісії по прийняттю бюджету Степанівської ради, дуже розчарований. На прошлій неділі була сесія Степанівської селищної ради. Ми максимально доклали всі зусиль для того, щоб бюджет був нарешті прийнятий. Але не буду казати, хто прав, хто виноват. Там в даному контексті я вважаю, що це дві сторони винуватці цього процесу, що не змогли не домовитись, не вирішити питання. І тому сесія була закрита, не почавшись, тому це дуже прикро, і ми будемо на цій неділі, на цьому тижні збирати комісію для вирішення питання, направлення, скажімо так, підведення підсумків нашої роботи і направлення цього листа до голови ОВА. В планах заступника голови Сумської районної ради – посилення комунікації між органами місцевого самоврядування та силами оборони. В умовах воєнного стану таки вдалося консолідувати депутатів різних партій заради ефективної роботи ради найбільшого з районів Сумщини. Значить, дивіться, за керівництвом нового голови та
там та й мене як заступника, то ну я вважаю, що змінилось настрій у депутатського корпусу. Всі питання, які були на останніх сесіях, були прийняті консолідовано, одноголосно, практично одноголосно. Тому я вважаю, що це та робота кропітка, як і голова, і я зробив для того, щоб ми всі йшли в одному руслі, тому разом до перемоги, сказати такими словами. Активна участь у розвитку громад, сприяння реалізації проєктів та ініціатив, спрямованих на покращення якості життя мешканців Сумщини, а також допомога жителям, які постійно знаходяться під обстрілами ворога, сьогодні це пріоритетне завдання для Сумської районної ради.